Дрони замість тракторів. Сучасні технології активно застосовують українські аграрії. Новітня техніка допомагає на полях в умовах дефіциту кадрів та економії. За останні 3 роки агродрони обробили вже понад 3 мільйони гектарів землі. Як вони працюють, показали наші знімальні групи. Підготовка до роботи цієї пташки розпочинається з розкладання її крил. Завширшки агродрон 7 метрів, а підняти він може до 100 кілограмів. Сьогодні в плані обробка 37 гектарів пшениці. Суміш складається із фунгіцида, інсектицида і амінокислот. 3 компонента, які будемо зараз носити на пшениці. Підготовка до польоту триває кілька хвилин. Далі робота оператора, який запускає та контролює агродрон. У пам'яті пташки вже є мапа поля. З 7-метрової висоти дрон розпилює суміш. Завдання оператора – пильнувати за параметрами польоту. Норма виливу розчину, скільки ми вносимо на гектар. Працюємо за параметром висоти, з якою ми літаємо над культурою, та зі швидкістю, якою ми літаємо. Спостерігає за дроном і аграрій Павло Борисенко. Він купив цей апарат для обробки полів. У порівнянні з трактором у дрона суцільні переваги. Він мобільний. У нас землі в різних локаціях знаходяться і між деякими ділянками до 100 кілометрів є. Ми можемо за годину автомобілем переїхати, перевезти і повноцінно стати працювати. Звичайною технікою це набагато довше часу займає, ці переїзди. Поле у 40 гектарів дрон обробить за 2 години. Перешкоджає хіба що робота ребів. Тому під час повітряних тривог техніку приземляють на відпочинок. Виготовляють агродрони у Китаї. Звідти їх експортує українська компанія. Вперше використовувати таку техніку почали ще 5 років тому. А зараз в умовах дефіциту кадрів і економії – це знахідка для аграріїв. Дуже висока ефективність і роботи. І можна робити технологічну операцію буквально зразу ж після дощу, чого не може робити класична техніка. Це економія на паливно-мастильних матеріалах, так як агродрони працюють на акумуляторах. Це велика економія води. Власні висновки щодо ефективності дрона аграрій Павло Борисенко зробить вже під час жнив. Та вже зараз переконаний, що за такими технологіями – майбутнє. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.